Вони швидко взлетіли до небес, а потім впали від народного гніву. Але літати не перестали. Родина Віктора Януковича та його улюблені чиновники з так званої сім'ї втекли з України на власних літаках. І зараз продовжують користуватися шикарним авіапарком у Росії та по всьому світу. Бо Інтерпол так і не оголосив у міжнародний розшук одіозних чиновників. Ексклюзив програми «Гроші», де ховає свої літаки родина Януковича. Та хто користується авіапарком «Баті»? Ці кадри увійшли в історію. Евакуація із Межигір'я. Забруднений кров'ю Янукович зі свитою та награбованим втікає із Києва на гвинтокрилах. Дві розкішні пташки на ім'я Агуста Вестланд і реактивний літак «Фалькон». Легендарний приватний авіапарк Януковича з укупною вартістю понад 50 мільйонів доларів зник разом із екс-гарантом. Явна така схема відмивання грошей. Авіаційний експерт нагадує, на перельоти Януковича та його близьких із державного бюджету щорічно витрачали десятки мільйонів. Це дорогий ринок. Від 5 до 20 тисяч доларів стоїть. Тобто, тільки один літний час. Я не говорю стоїмость повного рейсу. Всі втрачені за 4 роки кошти можна компенсувати, якщо повернути сам літак і гвинтокрили. Є різні ресурси, які видають реєстрації цих самолітів. Реально, це не проблема. Дійсно, зазвичай літаки обладнані спеціальними радарами, які дозволяють із землі слідкувати за польотами. Але борт номер один, звісно, був позбавлений приладу стеження. Тобто побачити, куди літав чи, може, саме зараз летить втікач, неможливо. До того ж, виявляється, літаки-гвинтокрили зникли не тільки із поля зору, але й із українського реєстру, де ще на початку року ці три машини значилися за скандальною фірмою «Центравіа». Сумнозвісне, ТОВ «Центравіа», окрім справ небесних, прославилась також земельними махінаціями у Межигір'ї. Тож не дивно, що фірму із втечею Януковича мали закрити, якщо не її власники, то правоохоронці. Вивіску зі стіни вже зняли, двері не відчиняють. Втім, сусіди по офісу кажуть, фірма працює. Мені їх письма приходять, а чи вона була, Януковича чи кого-то. А зараз що виходить? Письма приходять, їх тут вже немає? А чому? Вони приходять, я їм дзвоню, вони приходять. Виявляється, Центравіа і досі отримує кореспонденцію. Отже, йдемо як листоноші. Здравствуйте. Меня зовут Сергей Малин, я советую совет. А Центравіа работает? Сейчас, секундочку. Пустий куточок споживача, вільне директорське крісло. Здається, тут наступила криза. Ось і головна по офісу не у настрої. Центравіа зараз работает? Я нічим вам не можу допомогти. Компанія существує, але не работает. А самоліти, які були? Один самоліт і два вертольота? Я вас попрошу удалиться. Единственный вопрос. Самоліт і два вертольота, їх... переписали на якусь іншу структуру. До свидання, ребята. Таємниця авіапарку Януковича мала назавжди лишитись за зачиненими дверима. Але ми все ж знайшли пташок президента. Після втечі Януковича його літак бачили на VIP-майданчику аеропорту Внуково. За нашими даними, там він і зараз. Кілька разів точно бував у Петербурзі, але загалом літає нечасто. При цьому екс-гарант усіма способами плутає сліди. А саме, увага, 30 червня президентський «Фалькон» змінює реєстрацію. Слід за флагманом 18 липня перейменовуються і гвинтокрили. Відтоді авіазагін «Кривавого Віті» прописаний вже не в Україні, а на британському острові Мен, що є добре відомим офшором. Власником українських пташок тепер значиться не скандальна «Центравіа», а фіктивна фірма «Boutique Aviation Limited». Вона зареєстрована ось у цьому непримітному будинку на околиці столиці острова – місті Дуглас. Із установчих документів «Бутіку авіації» ми дізнаємось, що компанію створили лише на початку квітня. Заснували її Дебора Лін Хаммонд і Ніколь Х'юсон. Ось вони разом. Обидві жінки працюють у фірмі, яка навчає багатих клієнтів ухилятися від сплати податків. Ніколь Х'юсон, яка за паперами нібито веде справи літаків Януковича, та її шеф Тоні Фланаган неодноразово потрапляли в скандали на пострадянському просторі.
Ба більше! Та ж сама Ніколь ще в 2010 році створила та займалася фірмою «Аерохолдінг Лімітед», яка і була засновником сумнозвісної української «Центравіа». Старий аерохолдинг Януковича і новий бутік авіації Януковича навіть зареєстровані на острові Мен по одній і тій самій адресі – у непримітному будинку. Тобто люди, які за часів президентства Януковича допомагали йому обкрадати бюджет, і зараз роблять те ж саме. Змінилась лише вивіска. Виявляється, замість того, щоб заморозити усі активи Януковича, Сполучене Королівство навпаки руками лондонських спеціалістів рятує награбовані скарби екс-президента. Чи спроможна наша влада добитися заморозки та подальшої конфіскації знайденого програмою гроші авіапарку? Ми вже звернулися до Генпрокуратури та із нетерпінням чекаємо на відповідь. Чи може 50 мільйонів доларів, тобто більше ніж півмільярда гривень, не потрібні українській економіці?